Ви державна інспекція? Так. Ви контролюєте автосалони? Так, є окремі органи, які контролюють. Ну, ви контролюєте автосалони? Так, це автомобільна, тобто контролює автомобілі. СТО ви контролюєте? Є таке. Продажу завчитану ви контролюєте? І це контролюємо. Яким чином? Перевірки проводяться. Яким перевірки? Ви по ринкам ходите? Так, інспектор, будь ласка. Ні, у нас будь ласка, є не треба винятково так. Не треба так винятково. Не треба. Так, інспектор. Треба?